Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви. У нас в гостях Ілля Самойленко, позивний Гендальф, заступник командира Азову по роботі з персоналом, і Сандра Кротевич, сестра Богдана Кротевича, начальника полку штабу Азов і членкина асоціації родин захисників Азовсталі. Вітаємо вас в ефірі телеканалу 1+1. Ілля, до вас відразу запитання. От, згадуючи ті перші вертольотні місії, ми багато бачимо уже інформації про те, як саме організовувалося, як це складно було з точки зору самих пілотів і цієї місії з того боку. А як це виглядало з вашого боку? В чому була найбільша складність вас як приймаючої сторони цієї допомоги? Досить довго йшла підготовка до цих операцій. От, і коли нам вперше сказали, що є можливість постачання нам певних припасів саме таким шляхом, ми подумали, що це неможливо, що це самовбивча місія. По факту воно так і було, просто ці люди дійсно змогли зробити неможливе. Зсередини організація виглядала так, що ми організовували маскувальні заходи для того, щоб прикрити підльот вертольотів. Ми допомагали вибудовувати маршрут, ми шукали правильні точки посадки. Зважаючи на те, що ми дуже переживали за першу місію, але після того, як вона сталася, от ми почали змінювати тактику при підготовці цих операцій, щоб у противника не було можливості зробити, випрацьовувати систему, щоб не було алгоритму. І таким чином ми намагалися убезпечити максимально безпеку взагалі виконання цих місій. Чому це критично важливо? Тому що нам доставляли вантажі. Вантажі, від яких дуже сильно залежала оборона. Більше 30 тонн вантажів було перевезено за, здається, 7 бойових вильотів, сумарно 16 вертольотами. Але назад вони везли набагато цінніший вантаж. Вони везли поранених. І ми були максимально сфокусовані саме на тому, щоб убезпечити бійців, які отримали тяжкі поранення, і евакувати їх до медичних закладів, де їм можуть врятувати життя. На щастя, дуже багато цих операцій вдалося, і це просто феноменальна праця, тому що ми, перебуваючи вже другий місяць там в Маріуполі, на Азовсталі також. Ми звикли до того, що наші бійці роблять неможливе. Так? Ми там частково про це розповідали в медіа, коли там була можливість виходити на зв'язок. Коли з першими вертушками до нас прилетіли старлінки, можливість виходити на зв'язок стала кратно більша. До того ж покращилася робота комунікації, взаємодії підрозділів. Те саме стосується протитанкових засобів, які нам доставлялися. І це відіграло дуже важливу роль взагалі у здатності утримувати стійку оборону. І ви тоді прорвали дуже інформаційно, до речі. Тобто ви тоді з'являлися ледь не кожного дня з новинами, і це було дуже критично важливо і для всіх нас розуміти, що з вами все в порядку, і що ви там тримаєте позиції. Найперші ефіри, які ми почали, в яких ми почали приймати участь, це Калина проводив, було декілька інтерв'ю у Редіса і у Тавра. І це вже, вибачте, з старлінками, так? Це вже після 21-го числа. Ми були не сфокусовані не на наших там труднощах і проблемах, бо ми знали, що ми робимо. Але ми хотіли розповісти всьому світу про гуманітарну катастрофу в місті, бо зв'язку з містом не було фактично взагалі ніякого. От. І це величезна проблема, якою ми дуже сильно переймалися, тому що наших сил та засобів було, можливо, недостатньо, але ми утримували оборону, ми виконували бойові завдання. Підтримка там правопорядку в місті, підтримка забезпечення цивільних і так далі, вона мала бути на муніципальних службах, які були паралізовані внаслідок російських атак постійних. Просто шокуючі страшні кадри, там, бомбардування драматичного театру, невибіркових бомбардувань з літаків, просто цивільних кварталів, коли вони рівняли район за районом. Ми не могли мовчати про це. І це було критично важливо для того, щоб донести, просто достукатися до всього світу про ту катастрофу, яка відбувається в гуманітарному саме плані. Ілля, але ж ви знали, що відбувається і в нашому такому українському інформаційному просторі? Коли ми знали, що відбувається на Азовсталі, яка була така найбільша емоція українців? Допоможіть їм, чому їх не рятують, чому те не робиться? От як ви стримувалися, щоб не сказати, да, от тут і люди, ризикуючи своїм життям, до нас там доправляють те-то і те-то, вивозять наших бійців. Цієї ж інформації не було ніде в публічному просторі, аж доти бійці не потрапили в полон. І ви, напевно ж, Сандра, так само про це не знали, або, можливо, і здогадувалися, але не могли про це сказати, аж поки вже місія оборони Азовсталі не закінчилася. Як ви от в собі
стримувалися, щоб людям не сказати. Та люди, заспокойтеся, тут робляться неймовірні зусилля. Дисципліна, військова таємниця. Все дуже хотілося? Просто. Ні, не хотілося. Ми розуміли, що подвиг екіпажів, подвиг людей, які готували ці всі місії, доправляли до нас вантажі, він має бути запам'ятований, відзначений, та й, ну, там він має жити. І ми розуміли, що, ну, навіть без нашої участі це буде розроблено. І от тепер рік по тому я розумію, що, ну, так, це відзначено, це нормально відзначено, це правильно пам'ятається. От. І це реальні люди, які робили реальні речі. От. Стосовно дисципліни, Сандро, до вас запитання. Тобто ця місія відбулася 21 березня, а про неї українці, широкий загал, ми всі почули, по-моєму, в кінці травня. Тобто через 2 місяці вона так трималася в секреті. Коли хлопців 16, по-моєму, 17 травня вже взяли в полон росіяни, так, у вас було таке відчуття, що... От так само, як з цією місією вертольотною, була така пауза, коли не можна було щось говорити, чи потрібно було почекати, що так само пройде якийсь певний час, і про хлопців з полону теж будуть з'являтися якісь новини. Чи було у вас це відчуття, і як ви взагалі тоді переживали те, що так довго немає інформації від хлопців і від вашого брата, зокрема? Ну, стосовно мого брата, там трошки інакша історія. Стосовно загалом, якщо брати, то виход в полон, він йшов з 16 по 21, якщо я не помиляюся. 20. По 20, так, угу. По 20, тому що командири виходили саме 20 травня. І якраз 20 травня мені брат написав про те, що з ним з другої половини дня не буде зв'язку, і він мені відписав. Тобто про те, що там відбувається, я частково знала. Про те, що якимось чином щось туди доправляється, я так само про це знала, але я не знала подробиць. Я думала, що це по суші, як то кажуть. Про гвинтокрили у мене навіть уявлення не було, тому що я знала, що там літають літаки чужі, ракети і так далі. Тобто це просто неймовірно, коли ми дізналися, яким чином. Але мене тримало те, що я постійно, починаючи з середини березня, підтримувала зв'язок з ветеранами Азову. І вони запевнювали мене про те, що вони працюють в напрямку того, щоб допомогти хлопцям. І мене це підтримувало. І таким чином, коли вони вийшли в полон, ми не сиділи, ми не мовчали, ми не чекали, коли якась буде інформація. І Каті Прокопенко дав установи, її чоловік, і мені брат дав установи. Тобто, що ми маємо робити після того, як з ними закінчиться зв'язок. Тобто, деякі моменти ми вже знали, що нам робити. Тому єдине, що так, у мене не було зв'язку, я не знала, куди їх вивезли. І мало того, коли пройшов перший обмін, і хлопці, перші поранені, які повернулися, сказали про те, що мого брата вони в Оленівці не бачили. У мене тоді був розпач, тому що я взагалі не знала, куди його вивезли і як його могли вивезти, чому вони бачили Дениса Прокопенка, чому вони бачили Калину, а чому вони не бачили мого брата. Чим він такий особливий, що його кудись вивезли зовсім в інше місце. От в цей момент мені було важко. Але коли він повернувся і сказав, що він в Оленівці також був, ну, скоріш за все, що просто хлопці, які тоді вийшли в полон, просто вони його не бачили. От і все. От Ілля повернувся, ваш брат повернувся, і якраз коли хлопці потрапили в полон, ви об'єдналися і створили асоціацію родин, яка відстежувала всю цю історію, яка максимально привертала увагу. Що зараз відбувається з обмінами? Я бачу заяву від ваших побратимів, що під час останніх обмінів, коли ми чуємо, так, звільнили захисників Азовсталі, але серед них не було азовців, наскільки я розумію. Ну, я вам так скажу, чому ми так наголошуємо, що Азовсталь – це дуже багато різних підрозділів. І Азовсталь – це не означає, що є там азовці. Там є НГУшники, там є і ЗСУ, прикордонники. І прикордонники, і просто поліція. Тобто і ТРО навіть туди входить, і навіть цивільні. Чому ми наголошуємо на Азові? Тому що лише азовці, їх найбільша кількість, їх більше 700 людей. На той момент їх було більше 900. Якщо взяти загалом всі обміни, які пройшли, на сьогоднішній день їх менше 200 людей, кого повернули. Тобто більше 700 людей ще в полоні. І до них відносяться зовсім інакше, ніж до інших.
Навіть хлопці, які повертаються з інших підрозділів, кажуть про те, що азовців треба міняти в першу чергу, тому що вони там знаходитися не можуть. Тому саме в тому ми намагаємось наголошувати на азовцях. Додатковий момент ще є різниця між тим, хто, ну, як в полон здавалися ми, да, коли наш наказ на оборону міста вважався завершеним, да, і виконаним. Ми отримали настанову для того, щоб рятувати життя і здоров'я особового складу. І для того, щоб рятувати наших поранених, їх було більше 600 людей на той момент, єдиним шансом для нас було це, по суті, здати себе в заручники. Ми знали, що ми йдемо на цей шлях, на цей крок свідомо. І ну, не можна ставити в один ряд ну, от те, як ми зробили, да, із людьми, які добровільно здалися в полон, а не вимушено. А чи не були, чи проти там тих, які були захоплені там в бойових умовах, да? Ну, типу, до цих людей також питань нема. Це важлива різниця. І ще один момент, да, це звичайні військові українські, да, в Росії немає такого особливого відношення, як до нас. От, бо нас же росіяни, значить, демонізують максимально, вважають терористичну організацію. Хоча ми військовий підрозділ, ми не можемо де-факто і де-юре бути як будь-якою там іншою організацією. От, і... А у вас там була можливість хоч в якийсь момент якійсь притомній людині донести от справжні показати обличчя? А де ви бачили притомних людей там? От я і питаю, так добре... і не зустрілися? Ні. Ні. А як ви взагалі дізнавалися, де ви? Тому що от брат Сандри Богдан розповідав про те, що коли він тільки приїхав в Чернігів, здається, ну, коли відбулося звільнення, він тільки тоді дізнався, що сталося в Оленівці. От, а як ви дізнавалися, де ви перебуваєте по місці перебування? Я був поряд з ним. От, тому про своє місце перебування я здогадувався. От, і, ну... Це абсолютно нерелевантні речі насправді, тому що ми коли повернулися, ми одразу приступили до роботи. Нам пощастило, що ми фізичних ушкоджень отримали мінімум, да, і наше там відновлення реабілітації от у основного керівного складу от пройшло досить швидко по наказу. Бо приступили до роботи, тому що дуже багато роботи зараз ведеться в тому плані, щоб діставати наших людей, щоб долучатися до цього процесу, щоб відновлювати повністю підрозділ, щоб налагоджувати тренування нових рекрутованих бійців, щоб проводити організацію з постачання цього всього. А ви вже спілкувалися з рекрутованими? Я так розумію, ви говорите про цей про гвардію наступу. Там є бригада Азова, якщо я не помиляюся. Так, точно. Ми є частиною гвардії наступу, загальної кампанії, започаткованої Міністерством внутрішніх справ для насичення особовим складом та створення нових підрозділів от, з метою проведення наступальних дій, відвоювання наших територій. Дуже важливо, що упор робиться на добровольців, тому що це вже півсправи зроблено. Це фактично це керуюча мотивація для людини, яка розуміє, що вона може зробити і що вона повинна зробити для того, щоб країна стала вільною. Війна не вирішиться сама по собі. Війну не виграють, не знаю, там західна зброя, яка буде на радіокеруванні. А вона не буде на радіокеруванні, там мають бути люди. От. Наші союзники нам дуже сильно допомагають, але все одно війну везуть українці. Фінансова допомога, яка йде там з-за кордону, здебільшого, це від нашої діаспори. Я кажу там про там, особисті випадки, да? От, про донати, тому що ну, макрофінансова допомога, звісно, це трошки інша розмова. От, і це не моя компетенція. А от що моя компетенція це робота мого підрозділу і там підрозділів, там, які там за схожим принципом можуть бути побудовані. Ми поділилися своїм підходом з гвардією наступу. Да? Тобто вони зробили правильний крок, коли зробили. Тобто ми загалом, коли поставили ставку на добровольців. Це важливо. Потім швидкий курс навчання, базова підготовка бійців. Індивідуальна підготовка, групова підготовка, бойове злагодження, отримуємо готовий підрозділ. Наповнюємо батальйон за батальйоном, отримуємо повнокровні бригади. Бригади, які здатні виконувати загальновійськові завдання на полі бою. Бо тільки на полі бою лежить вирішення питань гуманітарних, питань прав людини, питань політичних і дипломатичних. Тільки через відвоювання наших територій ми зможемо і підсилити позиції України в будь-яких переговорних процесах, будь-яких там перемовинах і так далі. Але це не моя компетенція. Моя компетенція військова. Я знаю, що ми повинні робити. А набір ще триває ваш? Так, точно. Набір триває. На офіційному сайті azov.org.ua можна заповнити анкету. Також можна знайти анкету у нас на офіційних профілях Instagram azov.media.
Також можна долучитися до нашої фандрейзингової ініціативи Azov One. Також в інстаграмі чи сайт гуглиться azov-one.com. Кожен може бути корисним на своєму місці. Якщо ми вже почали про допомогу говорити, Сандра, я знаю, що ви так само зараз збираєте гроші на допомогу кому? Я особисто? Ні-ні-ні, родини Азовсталі. Звісно, що на родини, які досі в полоні, багато хто залишився без житла. Тобто ці гроші у нас офіційного фонду йдуть на оплату житла. Комусь потрібна допомога, там якась операція. Там у нас патронатна у Азова займається патронатна служба, але патронатна служба не завжди може щось сплатити, наприклад, і ми допомагаємо, наскільки це можливо. Якісь невеличкі моменти. Звернемо увагу, що ви зможете, переглядаючи запис, наприклад, на Ютубі або зараз фотографувати координати, як можна допомогти, як можна долучитися так само через QR-код. Це може бути або особиста участь, або якийсь донат, якась пожертва. Кожен чи може, я сподіваюся, наші глядачі будуть сьогодні активними. Сандра, от Ілля багато говорив і таку досить хороша ідея про те, що от у нас наші переговорні позиції також багато в чому залежить від того, як у нас справи на фронті. А у вас на вашому фронті, я просто пам'ятаю ті ефіри з серпень минулого року, коли ми з вами кожного тижня були в ефірі, ви доносили активно інформацію про те, що потрібно це піднімати в публічний простір про полонених і так далі. От що зараз ви робите і що зараз важливо продовжувати робити, щоб наших людей звідти витягувати? Все те саме, що я і казала. Просто єдине, що, на жаль, у нас в Україні є така тенденція, що засоби масової інформації, коли тема не така, скажімо так, стала гаряче, так, то воно якось йде на другий план. Тобто це я ж казала якраз на ваших ефірах, на інших ефірах, що, будь ласка, постійно підіймайте це питання, щоб ми могли говорити, щоб ми могли підіймати це питання. Я не виступаю по одній простій причині, тому що у мене брат повернувся. Мені хочеться, щоб родини, у яких були зараз, точніше, у яких зараз ще рідні в полоні, щоб їх бачили, щоб вони казали, щоб вони розповідали. Я, наскільки це можливо, намагаюся допомагати якимись порадами. Я не відмовляюся, знову-таки, від тієї теми, що у нас ООН, а замість того, щоб все ж таки продовжити розслідування, точніше, хоча б почати розслідування по Оленівці, вони просто, навіть не почавши, звернули всю місію. Хоча зараз був Гутеріш в Києві, так. Питання, він приїхав поговорити з нами за зерно, там десь люди голодують. Чому він не приїхав з нами поговорити про наших військовополонених і про наших людей, яких азовців, в першу чергу, і саме азовців вбили? Не когось іншого, а саме азовців. Це приклад того, як відноситься Росія до України. Вони вбили добровольців. Основне, головне. Ми нещодавно, на жаль, поховали героя України Дмитра Коцюбайла. Так. Дмитро був добровольцем. От тепер представте собі, він герой України. Я вважаю, що всі добровольці – це герої України, тому що вони, не чекаючи повістки з воєнкомату, вони пішли захищати державу. Їх ніхто не за шкіру, як то кажуть, не притягнув. Вони самі пішли воювати, вони самі пішли захищати. І саме добровольців потрібно звільняти в першу чергу. Повертати додому, тому що у них немає інтересу в грошах, у них немає інтересу в чомусь, в землях, там, ще в чомусь. У них інтерес захистити свою державу, щоб їх батьки, сини, матері, дружини жили в незалежній і багатій країні. Багатій не в грошах, а багатій в інтелекту і всьому іншому. Тому саме по добровольцям потрібно в першу чергу займатися всім цим. І азовці є добровольці повністю, на 100%.
Друзі, дуже вам дякуємо. Можна наостанок дуже коротко. Ми розуміємо, що треба говорити про полонених, але ви самі не один раз казали, що треба не зашкодити. Як нам знати, кого краще запрошувати, чиї імена краще називати, а чиї краще ні? Ну, тут чіткої відповіді я вам не дам, тому що у нас, по-перше, свобода слова, да? По-друге, у нас військовий стан, тому це треба якось комбінувати. Головне, що можу сказати, це те, що, от, як я вже казав, вирішення проблем гуманітарних і проблем полонених, воно лежить на полі бою. Ті, хто хоробріші, можуть долучатися до наших лав. Да, у нас не такий складний відбір, як може здатися багатьом людям. Цього не треба боятися, треба зробити для себе правильний вибір. Ті, хто не хочуть бути військовими, ну, можуть долучатися до громадянських ініціатив. Якщо казати про інформаційний розголос, про питання військовополонених потрібно постійно людям нагадувати. Бо інфопривід у нас в країні живе там 2-3 дні максимум. Ви це самі прекрасно розумієте. І, як правило, він перебувається іншими, блін, менш значущими, да, але більш контрастними інфоприводами. Тому треба фокусуватися на важливих речах. Фокусування на важливих речах і дисципліна, і тіла, і розуму. Так можна, в принципі, нормально об'єднати зусилля всіх громадян, бо ми тут, в принципі, кажемо про що? Про відповідальність, особисту відповідальність громадян. Тому що суспільство – це є громадяни. Країна – це є суспільство. От і все. Кожен може бути корисним на своєму місці. От і куди він може дотягнутися своїми руками, там має бути порядок. Ілія, хочеться вас слухати і слухати, але ефірний час, на жаль, нас не... Додати це просто прохання, знову-таки, до всіх медіа, що цю тему потрібно постійно підіймати. І тому не потрібно... ви тут сьогодні. Так, дякую. Не потрібно забувати. Дякуємо дуже. Ілля Самойленко, Сандра Кротевич були гостями нашої студії.